І через гостру нестачу артилерії російські військові почали використовувати свої найдорожчі танки – Т-90М. Прорив – це як САУ. Такого висновку дійшов військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, аналізуючи черговий пафосний ролик пропагандистів з танком. У відео кремлівські блазні розповіли, що Т-90М нібито знищують групу українських танків і ББМ. Однак, якщо важко уважно придивитись, то можна побачити, що танк стріляє не прямо, а, так би мовити, по навісні. І, на думку Коваленка, таким чином пропагандисти підтвердили, що брак артилерії і боєприпасів змушує їх застосовувати не тільки старий танковий ресурс Т-72 або Т-62 як артилерію, але і навіть танки Т-90М «Прорив», які нібито не мають аналогів у світі.